Вітаємо усіх, хто долучився до прямого ефіру Києва. Ми так само транслюємось в ефірі телеканалу Київ. Говоримо традиційно на найактуальніші теми, які стосуються нашого міста, нашої країни, і завжди спілкуємось разом із вами. Нагадую, номер нашого вайбера для спілкування це 098 009 вісім, І сьогодні говоримо про протидію домашньому насильству. Отак несподівано ми перейшли від здебільшого політичних тем до соціальних, і у нас у гостях Альона Кривуляк, директорка департаменту. Гарячих ліній громадської організації Ластрада Україна, доброго вам дня, Доброго ранку. Скажіть, чому Ластрада це, якщо я не помиляюсь, чи то іспанською, чи італійською, дорога? Чому саме дорога? Це, все правильно. Ну насправді ми просто починали працювати з напрямку протидії торгівлі людьми. І оскільки ми є частиною Ластрада Інтернешнл» міжнародної організації, відповідно в цьому полягала і сама специфіка назви, оскільки е, хотілося показати людям, які заблукали, скажімо так, в. Своїх різноманітних соціальних проблемах, що вихід є абсолютно з будь-якої ситуації, пані Люна, розкажіть про цей вихід, що це таке, з чим ми маємо справу, що це за громадські організації? Чи не тільки громадські організації, просто здебільшого навіть міжнародні організації, які займаються подібним захистом людей від домашнього насильства протидії домашньому насильству? Як взагалі це сформувалося? Як це прийшло в Україну? І як це працює зараз тут? Ну, якщо наприклад говорити про нашу громадську організацію, ми почали працювати в напрямку протидії. Домашнього насильства десь ще з 2004 року, тобто в момент, коли по суті ще навіть ніхто не говорив про домашнє насильство. Так, да, Це було не у тренді, так абсолютно. Але тим не менше, ми вбачали, що потреба така у людей є: поговорити про це, розказати про це, тому що є такий певний стереотип, що ми не виносимо сміття з хати, що нас там бив наш батько, батька мого бив наш дід, і так далі, тому я б'ю там свою дружину і своїх дітей, і враховуючи що ми хотіли якось викорінювати і ці стереотипи і допомагати е, жінкам, дітям і в тому числі чоловікам, які стикаються з ситуацією домашнього насильства, ми вирішили в своїй громадській організації запровадити цей напрямок роботи. А потім відповідно почали підключатися і е, міжнародні організації, зокрема там на сьогоднішній день одна із найбільш активних міжнародних організацій це фонд ООН у галузі народонаселення, яка активно займається протидією домашнього насильства і гендерно зумовленого насильства. Ну і відповідно пізніше, і сама наша держава Україна теж почала впроваджувати законодавчі ініціативи. Спочатку у нас був закон України про е, протидію насильства в сім'ї, з 2018 року він у нас змінився. Тепер він називається закон України про запобігання та протидію домашньому насильству. В багатьох моментах він відповідає міжнародним стандартам. Як бути тут, коли йдеться про скоріше культурні тенденції, тобто дуже рідко коли не повідомляють про домашнє насильство насильство чи на, наприклад, якщо це вважається нормою всередині родини, то це здебільшого йдеться про культурний бекграунд у людей. Такий бекграунд знову ж таки, от ви розповіли про те, що мене били, я і я буду бити, і мої діти будуть там бити своїх дітей, і так далі. І так далі. Тобто, тут як переключити це? Тим, хто знає про домашнє насильство і вміє не потрапляти у подібні ситуації, здебільшого вони не звертаються до вас, от як зробити так, щоб зверталися люди? Для яких це абсолютно норма, якщо до них застосовують насильство, вони вважають, що це нормально, і це повсякдення. Як змусити їх, і як пояснити їм, що треба звертатися до вас, наприклад? Ну насправді я би, мабуть, хотіла сказати про те, що кожного року наша статистика звернень вона зростає, і це теж є таким певним показником. Це не означає, що в нас в Україні стає більше фактів домашнього насильства, а якраз більша обізнаність, обізнаність. людей і більше людей, і частіше себе. Ідентифікують і намагаються звертатися за допомогою. Звичайно, що нам, ну скажімо так, дещо далеко до європейських країн, і в плані навіть звичайної просвіти населення, наша країна не робить тих максимальних кроків, які могла би робити. Тобто, в нас є якийсь такий момент, що ми більше займаємося, от якраз протидією, коли там ми активно кидаємо всі ресурси на те, щоб там будувати кризові кімнати, робити там програми для крив. Дників, але по суті, ми майже не вкладаємо ресурсу в просвітництво і в попередження, тобто ми не спілкуємося з дітьми в школах майже про те, що якби що є нормою, що не є нормою, куди потрібно звертатися, якщо тебе ображають, так буває, що батьки можуть вчиняти насильство або насильство відбувається між батьками, і насправді, якщо ми не почнемо цього робити від самого маленького віку, то це буде просто така нерушійна проблема, тому що дійсно з дорослим населенням і. Достукатися до дорослого населення значно важче ніж достукатися до дітей. На мою думку, це все тягнеться з пострадянських часів, коли значить, любить. Це так. Нор норма була зараз. Так само спостерігається на лоні недовіри до правоохоронної системи. Так само і спостерігається це насильство. Поясню зараз, в чому якщо відбувається там або драка, або психологічне насильство, або щось подібне. То жінка або чоловік вони не будуть звертатися до поліції, знаючи, що окрім заяви написаної, це більше жодним чином з місця не зрушиться і зробиться ще більше. Ах, ти, значить, на мене в поліцію подала, або ти на мене там поскаржився в поліцію, і так далі. Чи зараз робиться з чимось щось, чи є якісь окремі поліцейські, які можуть за це відповідати і. Точно юридично підковані і знають будь-які ситуації, як реагувати на ті чи інші ситуації. Так, ну ви знаєте, на превеликий жаль, дійсно, недовіра до правоохоронних органів. Вона на сьогоднішній день дуже активно процвітає в головах е, наших українських громадян. Але тим не менше, я би хотіла сказати, що на сьогоднішній день поліція робить доволі такі серйозні кроки, якраз в напрямку е, допомоги жертвам від домашнього насильства. Зокрема, е, в нас в Україні і безпосередньо в місті Києві також є Спеціальні поліцейські мобільні групи з протидії домашнього насильства. Це спеціально навчені поліцейські, які займаються виключно тільки питаннями домашнього насильства. І тому, наприклад, коли ви телефонуєте на 102, ви можете просто сказати про те, що, будь ласка, надішліть мені спеціальну поліцейську мобільну групу з протидії домашнього насильства. І до вас на виклик протягом 15 хвилин максимум приїде ця група. В її склад входять і чоловіки, і жінки, і оце якраз гендерне. Ній баланс він був спеціально взятий для того, аби жінка, яка частіше стикається з випадками домашнього насильства, могла поділитися своїми переживаннями, якраз з жінкою поліцейським, і крім того, ця спеціальна поліцейська мобільна група вони можуть видати терміновий заборонний припис. Терміновий заборонний припис це документ, який виноситься на підставі оцінки ризиків. Тобто, поліція приїздить, вона аналізує ситуацію, яка відбувається в сім'ї, і вона розуміє, що якщо вони вони поїдуть наскільки буде високим ризик повторюваності домашнього насильства. Якщо дійсно вони вбачають, що цей ризик буде дуже високим. Вони виписують терміновий заборонний припис, вручають його кривдникові і постраждалій особі. І в рамках цього термінового заборонного припису кривдник до 10 діб має покинути приміщення, де він проживає, навіть якщо це його приміщення, навіть якщо він там зареєстрований. Перепрошую, це... уточню 10 а? діб він має думати, і 10 діб він має обрати куди туди і він піде. Так, чому він не одразу? має покинути приміщення, де чому знаходиться постраждала особа. Тобто, одразу як тільки він отримує терміновий заборонний припис, він покидає це приміщення на 10, на 10 днів? 10 а, днів. Все, так, зрозуміло. Так. І в рамках цього термінового заборонного припису йому також буде заборонено комунікувати з постраждалою особою в будь-який спосіб, тобто не приходити комунікувати особисто ні в електронному, ні в телефонному форматі. Якщо він порушує цей документ, відповідно він притягується до адміністративної відповідальності. Пані Альона, розкажіть ще е, ширше, так би мовити. Ми з вами говорили про так звані шелтери. Не всі ми говорили також, що не всі знають значення цього слова. Що це означає, наскільки вони зараз в нас поширені? Так, якщо ми вживаємо поняття шелтер, це міжнародний формат на сьогоднішній день в Україні як відповідник це притулок для постраждалих від домашнього насильства. Це спеціалізовані установи, де е, переважній більшості жінка, оскільки частіше жінки стикаються з ситуаціями домашнього насильства, разом з дітьми може проживати на безоплатній основі до трьох місяців і отримувати там разом з дітьми послуги психолога, соціального працівника в багатьох шелтерах. Також допомагають жінкам працевлаштуватися, щоб після того, коли вона вийде з шелтера, вона якби мала свій ну своє матеріальне забезпечення і могла попіклуватися і про себе, і про дітей. І відповідно в рамках цього проживання в шелтері також складається індивідуальний план, як допомогти постраждалій особі вийти з ситуації домашнього насильства і не повернутися назад в ці так звані насильницькі стосунки. Якщо ми говоримо про місто Київ, на сьогоднішній день в місті Києві є притулок для постраждалих від домашнього насильства, є дві кризові кімнати на правому березі і на лівому березі. Специфіка кризових Кімнат полягає в тому, що там можна проживати безкоштовно до 10 діб, але це і не розглядається конкретно як притулок. Це просто такий певний прихисток для особи, щоб далі вона зрозуміла, там чи я піду в притулок, чи я можливо буду винаймати квартиру або там кімнату за свої власні кошти, тобто це такий більш екстрений варіант кризових кімнат, і до речі, в кризових кімнатах можуть проживати як жінки, так і чоловіки, які стикнулися з ситуацією домашнього насильства. Наскільки часто користуються попитом кризові кімнати або квартири? Ви знаєте, на сьогоднішній день в місті Києві вони повністю заповнені, Обо. і враховуючи, що місто Київ це мегаполіс, який має не тільки кризові кімнати, а і соціальну квартиру, і притулок для постраждалих від домашнього насильства, і центр соціально-психологічної допомоги, і майже завжди ці місця є заповненими. На той перелік часу 10 дів ви кажете, коли користуються кризовими кімнатами, чи щось робиться з кривдником? Або тим, хто спричиняє психологічне або фізичне насильство в будь-якому випадку, якщо ми говоримо про кривдника, у нас на сьогоднішній день кривдник несе адміністративну або кримінальну відповідальність за домашнє насильство. Тобто, якщо постраждала особа про це заявляє, вона там пише заяву або просто викликає поліцію, відповідно, це все фіксується, збирається доказова база, і проти кривдника відкривається або адміністративне, або кримінальне провадження. Ну і до речі, дійсно вар варто зауважити, що навіть. Якщо це випадки психологічного насильства, тобто не є саме побиття, а там, наприклад, приниження, знецінення особи, погрози, якщо це відбувається систематично проти кривдника так само може бути відкрите кримінальне провадження і його притягнуть до кримінальної відповідальності, пані от Тут справді дуже цікаво. Я хотів підвести до психологічного насильства, тому mm -hmm. що зараз чи ну от в сучасному дискурсі, так би мовити, нема. Нема логіки, і нема так би мовити, я зараз спробую пояснити, що я маю на увазі, немає погляду, він такий собі дуже плаский. Він таки, ну от якщо є кривник, який наніс фізичної шкоди, mm -hmm. тоді ми кажемо, що це є людина, яка має бути притягнута до кримінальної чи адміністративної відповідальності, і т.д. І. і ми розуміємо, з чим ми маємо справу. Коли йдеться, а в родинах дуже часто таке трапляється, і не обов'язково це чоловік по відношенню до жінки, дуже часто і навпаки, так. коли йдеться, боже Психологічне насильство дуже сильне, дуже сильний тиск зсередини. Коли ну я не знаю, я бачив таке тисячі разів, коли йдеться, та коли йдуть там парочка, вона вже доволі там вони у поважному віці, їм там далеко за 50, за 60, Вона на нього кричить. Він і йде принижений, не знає, як відповісти, не знає, що сказати. Так тягнеться вже багато років, таке інше, і таке інше. Як бути тут? Як бути ситуацію, коли психологічне насильство це не просто погрози, очевидно, це не просто тиск, також очевидно, а щось таке. От більше на підсвідомість, те що працює, як бути тут, як захищати цих людей від психологічного насильства от подібного, більш хитрого, так би мовити, ну ви знаєте, насправді, як показує практика, досить часто постраждалі особи вони все одно стикаються з кількома видами насильства. І е, дійсно, якщо в чистому вигляді ми говоримо, це дійсно може бути тільки психологічне насильство. Е, в будь-якому випадку те про що нам сьогодні говорить законодавець, тобто яким чином ми можемо довести і подати. Доказову базу якраз щодо психологічного насильства, е, нам потрібно зафіксувати на аудіо або відеоносії оці певні там знущання, приниження, погрози. але при цьому суд розглядатиме це як доказову базу тільки в тому випадку, якщо ви попередили вашого кривдника про те, що ви його фіксуєте на аудіо або Ну, це ж смішно. Так на сьогоднішній день це дійсно виглядає дуже і дуже безглуздо. Направду є такі кривдники, які там говорять про те, що господі та мені взагалі все рівно. Хочеш знімати, знімай і далі там продовжується. Але це одиничні випадки, тому що правда, в переважній більшості потім. Та ні, все нормально, ну, тут чудово. і отут от плавно переходячи до недопрацьованої системи законодавчої. Так. Ну дім, ти мене зараз бий, але я тебе буду знімати. А можна, я не буду. Н ти мене бий. Хорошо, це буде домашнє насильство. Ми от, ж не живемо. Ну, це, це звісно, жарт, це але цей жарт це реальність нашого законодавства. Чи спілкуєтесь ви громадські організації безпосередньо от, активісти? Я не знаю, хто небудь, щоб якось. Переглянути цей закон, звичайно щоб якось вправки якісь внести в нього. Ми систематично адвокатуємо зміни до закону України про запобігання та протидію домашньому насильству, незважаючи на те, що наша держава знаєте, така каже: ми ж розробили новий закон, і він такий класний. Він відповідає міжнародним стандартам, але. Е, ну, якби є дуже і дуже багато недопрацювань. І наприклад, там е, одна наша організація адвокутувала одні зі змін, які були внесені в цьому році в адміністративний кодекс. І на сьогоднішній день, наприклад, адміністративний арешт, який раніше був там до сіми діб. На сьогоднішній день до десяти діб. На сьогоднішній день е, може розглядатися справа стосовно домашнього насильства без участі кривдника. Тобто, навіть якщо кривдник не приходить на суд, все одно буде винесено рішення і на сьогоднішній день це теж новели 2021 року. Правоохоронці, військовослужбовці, які раніше не несли адміністративну відповідальність за вчинення домашнього насильства. Сьогодні на рівних основах абсолютно з усіма громадянами України несуть цю адміністративну відповідальність. А що були випадки е... притягнення поліціянта до кримінальної відповідальності? До адміністративної вони не несли адміністративну відповідальність, ага. вони несли дисциплінарну відповідальність. І в нас була така дуже кур'йозна ситуація, коли ми подали Запит в національну поліцію України, щоб дізнатися, скільки поліціянтів, тобто по він б'є свою дружину. Потім приходить йому, каже Петрович що що та ти перегнув палку? Так, Дисциплінарно, то тобі виговор тобі даємо і диво не давали виговори, щоб ви розуміли. Клас. І тому, якби на сьогоднішній день, ми сподіваємося, що все таки це буде якась така певна рушійна сила. Змінити законодавство доволі непросто але тим не менше, якщо ми об'єднуємося і замотивовані активісти, і громадські організації, і міжнародні організації, то ну покроково ми це робимо. Ну, яка кінцева мета? Давайте так. Давайте намалюємо кінцеву мету, що ми хочемо побачити, які закони ми хочемо бачити. Наскільки ми хочемо заповненість чи порожність шелтерів бачити, ну і таке інше? Ну, звичайно, мабуть, основна така мета це було б дуже добре, якби наша країна змогла ратифікувати Стамбульську конвенцію, тому що це якраз той самий міжнародний документ. Критика кажуть, що вона нічого не змінить. По-перше, ми будемо зобов'язані створювати більше шелтерів, тому що на сьогоднішній день в нас є регіони, де взагалі постраждалим особам немає куди податися. І в зв'язку з тим, що ми не ратифікували документ, ми відповідно і не зобов'язані звідуватися перед міжнародною спільнотою, створюємо ми їх чи не створюємо. А враховуючи моменти, які пов'язані з територіальними громадами і з децентралізацією в Україні, це правда надзвичайно важливо, тому що на сьогоднішній день новостворення територіальних громад взагалі не розуміє. За які напрямки їм братися до них звертаються люди, які стикаються з ситуацією домашнього насильства, тому що в сільських місцевостях це теж дуже поширена проблема? А е, голова територіальних громад говорить: ну ви знаєте, це зараз не на часі, ми нічим не можемо допомогти, тому що нам тут треба з іншими питаннями розбиратися. І як бути тут? Як от ви сказали впроваджувати, щоб ратифікували Стамбульську конвенцію? Наскільки це скоро? І наскільки це наскільки піддаються зараз депутати вашому тиску? Ну че? Сну кажучи, дуже важко все це проходить, і тим паче, що це ж не перший раз, коли ми адвокатуємо ратифікацію Стамбульської конвенції, і поки що це правда безуспішно. Але тим не менше, якщо раніше ми були націлені в переважній більшості тільки на депутатів, тому що це люди, які приймають рішення на сьогоднішній день. Ми плюс ще просто працюємо з звичайними громадянами та громадянками України, щоб вони теж розуміли навіщо це потрібно за для їхнього захисту. Інформаційна кампанія це теж одна зі складових протидії дума.

Ну на сьогоднішній день у нас, в принципі, якщо ми говоримо про якісь такі масштабні соціальні реклами, їх на превеликий жаль майже немає. Але тим не менше, в окремі структури вони самостійно впроваджують інформування громадян з приводу їхніх послуг. Тобто, це робить і підрозділи Міністерства соціальної політики, і Національна поліція України, і Міністерство освіти та науки України, але якогось такого одного загального масштабного всеукраїнського українського ракурсу його все одно поки що немає. Чи можна сказати, що в даному випадку от, Київська міська державна адміністрація, зокрема центр протидії насильству, співпрацює зараз з центральними органами влади, тому що це не київська проблема, а всеукраїнська. Зокрема, якщо не помиляюся, Олена Зеленська вона повністю от зараз займається безбар'єрним доступом по всій країні, зокрема там в нових будівлях і так далі. І так далі, так само і ну такі бере соціальні теми. Чи спілкуєтесь ви, тому що мета по факту одна? Так, абсолютно є спілкування із першою леді, і безпосередньо з представниками Київської міської державної адміністрації. До речі, на сьогоднішній день місто Київ це якраз одне із тих небагатьох міст, які дуже активно впроваджують всі заходи, які стосуються протидії домашньому приклад. Як приклад так. можна сказати, тому що це зокрема правда. і кризові кімнати, зокрема, і поліція протидії насильства, це все ото Київ на собі ем, на собі тестує. До речі, соціальне таксі так само ну це трошки не ця тема, але теж дуже важливо. Так, так само Київ впроваджує і Київ це тестує. Останнє питання до вас. Бо у нас лишається дві хвилинки до завершення ефіру. Дуже важлива тема. До речі, ем, як чи працюється, чи обробляється якось, чи працюється зараз з людьми, проти кого чинили домашнє насильство? Психологічна робота чи да, я... як працювати да. з ними да, да бо, бо це психологічний тиск великий і трапляються випадки. Ну навіть от Марина Хонда у нашій студії говорила, що 95% тих, проти кого чиниться домашнє насильство, це можна сказати, сім'я розірвана. Чи є зараз якась оновлена статистика? Як психологічно працюєте з, з кривдниками та Тих, хто потерпає від домашнього насильства. Так, Тут дуже важливо зосереджувати увагу на тому, що якісний результат буде в нас тільки в тому випадку, якщо будемо працювати як з постраждалою особою, так і з кривдником. Тому що, якщо ми не працюємо з кривдником, відповідно він знайде собі іншу жертву на сьогоднішній день. Якщо ми говоримо про постраждалих від домашнього насильства, у нас в Київському міському центрі соціальних служб для сім'ї, дітей та молоді є дуже класна ініціатива. Вони запровадили групи взаємодопомоги. Моги для е, постраждалих від домашнього насильства, тобто для того, щоб постраждала особа змогла побачити, що насправді вона не одна в цій проблемі. Є дуже багато людей, які теж мають подібні проблеми, але Легше їм буде виходити з цих проблем разом, тобто чуючи думки одне одного на сьогоднішній день. Поки що це працює тільки в Київському міському центрі соціальних служб сім'ї, дітей та молоді. Але з 2022 року ці групи взаємодопомоги будуть запроваджені абсолютно в кожному районі міста Києва при центрах соціальних служб сім'ї, дітей та молоді районних. Ну і що стосується кривдників, відповідно на сьогоднішній день теж в нас працює програма для кривдників. Якщо є свідомий кривдник, який хоче її пройти для того, аби змінити свою насильницьку поведінку, це теж абсолютно можливо. Дуже Наскільки смішно. добре це працює? Тут складно сказати, але тим не менше така можливість є. І на завершення я попрошу режисерів телеканалу Київ показати на екранах номери телефонів, куди можна звернутися за тією чи іншою допомогою гарячі лінії. Ви ж про, Проанонсуйте, да для озвучте для радіослухачів. Так, Абсолютно хочу сказати про те, що на сьогоднішній день є три гарячі лінії, які працюють в цілодобовому режимі. Зокрема, якщо ми говоримо про місто Київ, є цілодобова безкоштовна гаряча лінія для киян та киянок. Номер телефону 1520. звертайтеся, в тому числі за допомогою цього номеру телефону можна потрапити і в кризову кімнату. Також є національні гарячі лінії, зокрема національна гаряча лінія. З попередження домашнього насильства торгівлі людьми та гендерної дискримінації. Номер телефону безкоштовний з мобільного 116 123. Вона також працює в цілодобовому режимі. І є державна національна гаряча лінія з протидії домашнього насильства. Її номер телефону 1547 так само працює в цілодобовому режимі. Друзі, якщо вам треба, ви можете написати нам mm -hmm. на наш студійний вайбер. Ми відправимо вам всю нагальну інформацію: 098 009 98 98. Всі телефони будуть у вас миттєво, якщо ви нам напишете ми вам все відправимо. Ну і звісно, ви можете загуглити Ластрада самі, і там ви знайдете всі необхідні контакти. Пані Альона, ми вам дуже вдячні. Бажаємо вам всього найкращого, бажаємо вам успіхів на вашій Дякую. ниві. Дуже і дуже непроста робота. Ви за неї взялись, і вам низький уклін за те, що ви її робите. Дякую дуже, директорка департаменту гарячих ліній ГО Ластрада Україна Альона Кривуляк була у нас у студіях. У студії я нагадаю так само, що ще раз нагадаю номер нашого вайбера. Одяки якому ми можемо комунікувати ваше ім'я та прізвище не буду озвучувати. Це суто анонімно. Якщо ви хочете отримати повну інформацію щодо того, де отримати допомогу, як отримати допомогу. Можливо, саме проти вас чиниться домашнє насильство. Напишіть на наш тоді вайбер 098 009 98 98. Усіма контактами поділимося. Ну або сконтактуємо вас з тими людьми, які в цьому можуть вам допомогти. Дякую дуже усім. Це була програма Київ голос. Будемо завершувати завтра в Київ в рамках програми Києва Шоу. будемо з вами спілкуватися з 8 ранку? Київ голос традиційно о 10.30. це Діма Білобров. Це Олег Борисо. І ми їдемо далі. Усім гарного та класного дня. Київ.